я на пенсію не збираюсь. Ліг собі клубочком. Треба мріяти. Ви хочете цифри знати? Так. Хоча усі професії важливі, але й серед важливих є найважливіші. Власне, я вважаю найважливішими професії лікаря, учителя, вихователя, поліцейського. Ми напросилися у дитячий садок тут, у Швеції, для того, щоб дізнатися, як це працювати у Швеції у садочку, скільки заробляють няні, вихователі, чим харчуються діти. Сьогоднішня програма також і про те, як здійснюються мрії. Історія однієї українки-вчительки, яка вивчила шведську мову, здобула освіту і стала ректором дитячого садочку у Швеції. А все починалося з книги про Карлсона, який живе на даху. Друзі, ну що ж, сьогодні ми зустрічаємося з Оленою Нетерстрьом. Вона ректор дитячого садочку тут у Швеції. І сьогодні вона нам розкаже, не тільки розкаже, і покаже, як воно це у дитячому садочку тут у Швеції. Добрий день, Олена. Добрий день. Розкажіть, будь ласка, хто ви є? Мене звати Олена Нетерстрьом. Я працюю ректором в дитячому садочку. Раніше в мене їх два. Приблизно 200 дітей разом. Приблизно 50 педагогів. Так. Ти не одразу ж прокинулись ректором? Ні, звичайно. Це був довгий шлях. Взагалі, щоб поїхати до Швеції, це був довгий шлях. Я тут 18 років. 18 років. Коли мені було 7 років, я прочитала свою першу книгу сама, навчилася читати, прочитала першу книгу свою сама. «Карлсон, що живе на даху». Карлсон, я закохалася в Швецію ще в 7 років. І тому... Тому це не випадковість. Це не випадковість, абсолютно ні. І з того часу почалася моя дорога до Швеції. Звичайно, коли людина переїжджає в іншу країну, постає питання. Себе знайти і реалізувати так, себе. Тому що людина молода, багато амбіцій, але приїжджає в чужу країну, не знаючи мови. Постає питання, що ж робити, тому що хочеться йти на роботу, хочеться свої ідеї, свої думки якось реалізувати. Вища українська вища освіта. Я за першою своєю освітою вчитель української мови літератури. І я почала з Баумхатер курс. Це такий молодший педагог. Можна порівняти з українською. Няня в дитячому садочку. Няня в дитячому садочку. А я вчилася і працювала в дитячому садочку. Тобто ви пройшли, можна сказати, такий шлях, що були бандхотери, тобто няня, якщо по-нашому попростіше для українців, щоб так зрозуміти. Потім ви стали вихователем в дитячому так садочку і вже потім ви піднялися до позиції ректора. Розкажіть нам, будь ласка, по зарплатам трошки, що можна очікувати, якщо ти няня, і яку зарплату ти можеш очікувати, коли ти вивчився 3,5 роки на вихователя. Хочете цифри? До податків, до податків. Тому що я роблю пояснення для українців, що тут ФРСК, ФТСК – це не одне й те ж саме. Ну, це буде приблизно 25 тисяч. До оподаткування. Так. А от вихователь – це вже людина довше вчилася. Так. Вчитель. Більше відповідальності, звичайно, так? Звичайно. Від 30 тисяч до 40. Від 30 тисяч до 40. Або вище. І от подивіться, будь ласка, тут обов'язково зніміть, як ми працюємо, щоб навчити дітей, як сортувати сміття. Папір до паперу. Це існує така цілий проект з цим всім. Ліг собі клубочком, плід собі взяв і ліг і заснув. Думаю, що багатьом цікаво, чим годують дітей у шведських садочках. Нам сьогодні привідкрили завісу і показали, як виглядає обід для дітей в одному садочку в місті Стокгольм. Коли ви зможете вийти на пенсію в Швеції, згідно їхнього законодавства? Тобто в 62 роки вже можна собі думати, що або я хочу йти на пенсію повністю, або я можу працювати, наприклад, в ЄЛТІР. Коли ви вийдете на пенсію, на яку пенсію ви можете розраховувати? Ми отримуємо з пенсійного фонду такі жовті конверти, які я ніколи не читаю. Я ще абсолютно ваші не плани не входять. Я ще не все зробила то, що я запланувала. Да. І тому я не знаю, я не полічила. Вам подобається працювати? Мені подобається працювати. Я на пенсію не збираюся, я люблю працювати з людьми. Скільки ви можете взяти в рік відпустки?
Обов'язково 20 днів. До 40 років, коли людині виповнюється 40, до 40 років, це 25 днів відпустки. В 40 років людина отримує 31 день відпустки. А коли виповнюється 50, то вже цілих 32. Ого. Ви ж мали ж таку мрію приїхати там у Швецію жити? Як свої мрії здійснювати? Треба мріяти, тому що коли людина мріє про щось, то вона, дитина, наприклад, мріє про щось, то вона ставить собі життєву ціль. Вона ж до чогось хоче прийти. І потім вона, ця дитина, людина старається цю ціль досягнути. І так виходить, що ми досягаємо своєї цілі. У мене виявилося, цей поштовх був саме з Карлсоном. Я цю книгу читала дуже багато разів. Я читала її до 11 класу. І цю книжку я знайшла у бабушки моєї в Україні. Я її привезла сюди, і вона в мене зараз стоїть на самому видному місці. Друзі, ну що ж, це було інтерв'ю з Оленою Нетерстрьом. Вона українка. Це приклад успішної українки, яка реалізувала себе навіть в Швеції, вивчила гарну мову. Вона сьогодні з нами поділилася історією, за кулісям, так сказати, життя в дитячому садочку. Дякуємо всім. Дякую.